Вітаю, ми з України. Мирного неба вам бажають Валерія Майна і вся команда відкритого. Третій тиждень повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І вже третій тиждень поспіль Україна рятує світ. Разом з бійцями, волонтерами, медиками, рятувальниками, правоохоронцями перемогу наближають і журналісти відкритого. Ми нищимо ворога на інформаційному фронті. Тож прямо зараз про головні події на цю годину. Наразі на Дніпропетровщині ситуація стабільна. Про це повідомив на брифінгу голова Дніпропетровської облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Він зазначив, ніч у регіоні пройшла спокійно і жодних ворожих атак. Усе завдяки нашим захисникам. Громади Дніпропетровщини активно допомагають переселенцям з найбільш небезпечних регіонів. Крім того, Микола Лукашук нагадав мешканцям правила комендантської години. Зазначив, це все заради безпеки людей. Місто повинно бути вимкнено. І це стосується не тільки підприємств, не тільки магазинів, які там вітрини, не тільки рекламних бордів, а в тому числі і жилих масивів. Зрозуміло, що ворог працює по координатам за допомогою GPS. Це якщо ми кажемо про ракетну атаку. Тоді, коли лунає сирена, будь ласка, всі йдемо в бомбосховище або в паркінги. Ще раз наголошую, навчальних тривог немає. Варта Дніпра. У місті створили добровольче об'єднання, яке допомагатиме в патрулюванні Дніпра. Про це заявив міський голова Борис Філатов. Завдання Варти Дніпра – запобігти непотрібній активності містян. Керуватиме об'єднанням майор Олександр Буйволюк, у минулому – директор департаменту паркової рекреації Дніпровської міськради. Командир об'єднання розповів, охочих обороняти Дніпро чимало, тому і вирішили створити додатковий патруль. Люди приходять до нас, вони мають документ у вигляді паспорта, ідентифікаційного коду, якщо мають копію з собою взагалі, дуже добре. Ми їх реєструємо, так, розмовляємо, визначаємо, власне, де він найбільш професійний, чим він може нам допомогти. Можливо, він інженер, можливо, він медик, можливо, він просто волонтер. Об'єднуємо в той чи інший напрямок, чи направляємо його в той район, де він проживає, який він знає найкращий. Він там працює з своїм командиром роти. Це добровільний підрозділ. Тобто і людина, власне кажучи, не захищена від, ми не закриваємо від мобілізації, ми не прикриваємо від служби в армії, від захисту батьківщини, ми не платимо заробітної плати. Це добровольці, які свідомо приходять і хочуть захищати свою батьківщину. Замість заробітку – кайданки. СБУ викрила мешканця Дніпра, який допомагав окупантам. Дніпрянин знайшов роботодавців в одному з телеграм-каналів. На їхнє замовлення фотографував блокпости в регіоні та наносив їх на Google-карти. Відправивши замовникам скріншоти із виконаним завданням, розраховував заробити $75. Спецпризначенці затримали шпигуна при спробі зняти частину грошей у банкоматі. Наразі йому повідомлено про підозру та взято під варту. Верховна Рада прийняла законопроєкт, який дозволяє цивільному населенню використовувати зброю проти російських окупантів. Відтак, українці мають право отримати вогнепальну зброю і використовувати її на рівні з військовими, без покарання. Стріляти можна із власної зброї – спортивної, мисливської, нагородної. Після завершення війни отриману від держави зброю та патрони треба здати до поліції не пізніше, ніж за 10 днів після скасування воєнного стану в Україні. Майже 1800 закладів в Україні отримали від НСЗУ матеріальну допомогу та медпрепарати. Понад 2 мільярди гривень пішли на екстренку, заклади спецдопомоги та первинку. Однак через війну поки що не оновлюватимуть перелік препаратів за програмою «Доступні ліки». Про це повідомила начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Також вона зазначила, що є проблема в координації. Волонтери для лікарень скуповують ліки за неперевіреною інформацією, тож так не варто робити. За допомогою в забезпеченні медзакладу ліками керівництво лікарень може звернутися до Департаменту охорони здоров'я. Переселенці ж можуть отримувати медичну допомогу у будь-якому медзакладі. Щодо інсуліну, в аптеках Дніпра він є. Його можна придбати як за електронним, так і за паперовим рецептом. Якщо, наприклад, є паперовий рецепт, потрібно шукати аптеку. Є в інтернеті інформація, які аптеки мають інсулін. Вона оновлюється
якомога швидше, тому що інформація змінюється. І працює гаряча лінія 0800 60 20 19. Оператор зафіксує вашу заявку і опрацює її, і надасть інформацію, де можна знайти інсулін. Збудуємо нову країну. Над цим вже почав працювати Кабмін України, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Зокрема, для тих, хто втратив свої документи, в додатку «Дія» з'явиться нове тимчасове посвідчення «Є-документ», де будуть паспортні дані, ІНН і фото. Його визнаватимуть органи державної влади, Нацполіція, військові. Крім того, всі, хто залишився без даху над головою через війну, незабаром у застосунку зможуть оформити заявку на відшкодування. Орієнтовно вже за тиждень у додатку «Дія» ми починаємо реєструвати інформацію про пошкоджене та зруйноване майно громадян України. Кожен, хто залишився без даху над головою, кожен, чий дім чи квартира були знищені окупантом, зможе залишити заявку на відшкодування в «Дії». Ми вже створили фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. І як тільки війна буде завершена, ми почнемо відновлювати усе, що зруйнував ворог. У Дніпрі готель «Жовтневий», що хотіли знести, сьогодні став тимчасовим домом для переселенців. Там облаштували номери та провели необхідні комунікації. Аби хоч якось відволікти людей від війни, тут організовують концерти та спортивні заняття. Зараз у центрі практично 200 людей, які приїхали з гарячих точок. Як приймають тих, хто через війну змушений покинути власну хату, Анастасія Вільхова знає. Я деякий час все ще був у Києві, надіявся, що через деякий час, там 3-4 дні, все закінчиться, але стан погіршився з кожним днем. До Дніпра чоловік приїхав із столиці. Спочатку гостював у знайомих, та не став сидіти, склавши руки. Пішов волонтером. Позвонив, залишив заявку. І мені на другий день перезвонили. Я сказав, що я сам, мене рідні поїхали на Західну, а я залишився. Надалі Карен планує пройти курси до медичної допомоги. Завтра ми йдемо на курси першої допомоги. Все-таки воювати у нас дуже багато вже пособиралось, а кому лікувати, це все фактично дуже мало людей знають, як це все робити і яку допомогу надати. Знайшла прихисток від обстрілів у Дніпрі і харків'янка Вікторія. Розповідає, вибиралися буквально з-під завалів, а тепер допомагає іншим людям. Біжали по істеченню 7 днів з підвалів, біжали машинами, чим могли, без бензину виїжджали, на толкачах, щоб тільки добратися хоча б до Дніпра. І тут волонтери, от компанія волонтерів «Куст», нас розстелили, кормять. Допомагаю тому, що 7 років я працювала на складі дитячої одежі в Харкові, тобто, і тому визвала допомагати одягати людей. Да, много приходять з дітками, взрослих. У штабі допомоги розповідають, хочуть зробити все, аби люди тут перепочили та заспокоїлись. Зараз тут 170 переселенців, чверть з них – діти. Малим організовують дозвілля, зокрема й уроки фізкультури. Вчитель – Юрій. І сам ледь врятувався від бомбардувань в рідному Лисичанську. Зайці, готові? Поїхали. Все дети адекватные, дети веселые, с пониманием относятся ко всем вот этим моментам. Но помог штаб привезти хоть кое-какой инвентарь, скакалки, мячи, мячи для большого тенниса, ракетки. Поэтому выкручиваемся как можем. 2 тижні тому в готелі, що став прихистком для переселенців, не було води й опалення, а будівлю готували до знесення. Та завдяки волонтерам комунікації відновили. Готель був запланований під демонтаж, але, на щастя, просто не встигли його демонтувати. І ми дуже швидко силами, знову ж таки, наших волонтерів. І, до речі, вже ті, хто приїхав сюди, бо, скажу так, що перші сантехніки і перші слесарі – це були вже мешканці Волновахи. Наразі у штабі вже функціонують склади, їдальня з дворазовим харчуванням та медпункт. Самі ж волонтери діляться, на допомогу чекають з вдячністю. Найперший штаб потребує харчів та засобів гігієни. Перші дні дуже багато було таких часних людей, які просто люди сходили в АТБ, купили 2 кіло крупи, там якісь цукерки і принесли. Зараз
таких менше, але більше організацій. Тобто нам привезли, наприклад, подушок зразу, там 50 штук нових. Допомагають у штабі і Збройним силам України. Паркують харчі і теплі речі. Разом з цим кожні два дні курсує автобус в бік Харкова з гуманітаркою для мешканців. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині діють і пункти гуманітарної допомоги Товариства Червоного Хреста. Продукти, медикаменти, одяг збирають та відправляють в гарячі точки країни. Пункти збору у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі та Павлограді. В обласному центрі вони за адресами вулиця Робоча, 73 та вулиця Роторна, 23А. Якщо у вас немає можливості принести допомогу, можна допомогти грішми. Перерахувати кошти можна на картку, яку бачите на екрані. Крім цього, допомагають і переселенцям із інших областей. Людей щоденно годують гарячою їжею, збирають ліки та речі першої необхідності. Також Червоний Хрест займається розшуком зниклих безвісти. Звертатися можна за телефонами 066 250 99 57 та 096 304 43 75. З самих перших днів ми направляли гуманітарні грузи до Харкова, до Маріуполя, до наших самих гарячих точок. Всі грузи йшли через нас. Зараз ми надаємо допомогу самим незахищеним слоям, які до нас евакуювалися, які ще будуть евакуюватися. І всі наші резерви, всі наші запаси ми використовуємо. Зупинка кровотечі, непрямий масаж серця та штучне дихання. Цими та іншими базовими навичками має володіти чи не кожна людина, а у воєнний час тим паче. Адже знання можуть врятувати життя вам та вашим близьким, ба більше незнайомій людині. Саме тому у Дніпрі волонтери проводять безкоштовні тренінги для населення, як надавати першу домедичну допомогу дорослим та дітям. Вчилася й наша Анна Гребенчук. У лекторії Національного технічного університету Дніпровська політехніка зібралася, аби навчитися першій медичній допомозі. Тренерка Альона відпрацьовує з учнями, як визначити, чи жива людина, що лежить на землі. Людина чужа, взагалі якої я не знаю, то достатньо перевірити дихання ось таким чином. Покласти руку, дивитися на груди, відчувати рукою. Якщо ж це хтось з ваших близьких, перше, що робимо, підіймаємо підборіддя. Коли я роблю ось цей рух, я по суті випрямляю, даю ток для того, щоб повітря могло проходити спокійно туди. Потім я нахиляюся і рівно 10 секунд я слухаю вухом, чи не чую я якісь звуки дихання. Щокою відчуваю, чи нема руху повітря. Очима я дивлюся, чи піднімається, опускається грудна клітина, чи живе. А ось так робиться штучний вдих. Закриваємо людині міцно носа, щільно притуляємося ротом і робимо звичайний видих. У людини, яка лежить, має трохи піднятися грудна клітина. Усі знання тренери дають швидко та лаконічно. Якщо стався в людини, наприклад, серцевий напад або щось таке у цивільному житті, і дочекатися швидкої допомоги. Також, щоб будь-яка людина могла зупинити кровотечу. Є спеціальний манекен, на якому ми це все відпрацьовуємо, тобто на ньому можна робити і масаж серця, і це буде, будемо розуміти, правильно чи ні ми його робимо, і штучне дихання. Також ми використовуємо всі потрібні матеріали для того, щоб навчитися самому собі накласти закрутку і перекрити кровотечу. І також вчимося, що робити, якщо людина вдавилася, і що робити, якщо людина без свідомості, але дихає. Безкоштовні тренінги в подружжя олійників розписані на тиждень вперед в одній групі до 10 людей. Від наших дій залежить, інколи буває, залежить життя іншої людини. І це потрібно вміти завжди. Є літні люди, які можуть втратити свідомість на вулиці просто. І ви можете допомогти людині, тобто врятувати життя. Я вважаю, що це безцінна інформація, якою повинен володіти кожен. Записатися на безкоштовний тренінг з надання першої домедичної допомоги можна за номерами, які ви бачите на екрані. Однак краще, якщо ви організуєте групу від 6 до 10 людей.
людей та знайдете приміщення для навчань. Так тренери до вас приїдуть самі. Коли щось робиш корисне, тоді воно якось і легше. Звідти і сили. Тобто робимо те, що можемо, кожен на своєму фронті, кожен на своєму місці. Анна Гробанчук, Олег Радіонов, Open News. Плюс одна. У лікарні на лівобережжі Кам'янського обладнали нову операційну. Там є все необхідне для проведення оперативних втручань та подальшого відновлення пацієнтів. У медзакладі працюватимуть хірурги, травматологи, лікар-анестезіолог. Фахівці мають все для надання першої допомоги. Подробиці у сюжеті. У Кам'янському продовжують розбудовувати і зміцнювати медичну галузь. Днями облаштували ще одну операційну на лівобережжі у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Там є все для надання невідкладної хірургічної допомоги. Зокрема, запас перев'язувального матеріалу, дефібрилятор та нові лампи. Тут є все необхідне для того, щоб проводити операції, а також є кімнати, де люди можуть проходити післяопераційне відновлення. Нову операційну забезпечили як необхідним медичним обладнанням, так і фахівцями. Всі мають чималий досвід. Будуть працювати хірурги, травматологи, лікар-анестезіолог. Повний обсяг медичної допомоги як на правобережній частині, так і на лівобережній, тому медичні працівники підготовлені. Крім того, у лікарні підготували велике укриття на випадок надзвичайної ситуації. Там зробили запас питної води, подбали про санітарно-технічні умови, зв'язок, електропостачання. За необхідності в укритті зможуть розміститися майже 600 людей. Представники влади перевірили також бомбосховища в лікарні номер 7 та лікарні швидкої медичної допомоги. А ще мер Кам'янського відвідав один із пунктів прийому допомоги для тероборони міста та українського війська. На справжню волонтерську фортецю перетворився центральний ЦНАП. Я хочу сказати, що біда об'єднує людей. Дуже багато мешканців нашого міста Кам'янського надають допомоги. Мережі магазинів до нас надають допомогу. Дуже багато приватних підприємців також надають допомогу. Я дуже вдячна всім людям, які хоч яку допомогу несуть, бо є люди, які навіть приносять там останні те, що у них є, бабуся принесла там 2 цибулинки, зовсім трошки картопельки. Всі небайдужі несуть до центру товари першої необхідності, продукти, ліки, теплі речі та багато іншого. Загалом у Кам'янському працюють наразі 4 пункти прийому допомоги. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Немовлята, які ще не бачили мирного неба. За 2 тижні війни в Україні народилось майже 5 тисяч малюків. Комусь з породіль пощастило народити в лікарні, а хтось змушений народжувати в бомбосховищах. Кого у цей немирний час приніс лелека першим на світ? Та скільки малюків за 2 тижні народилось на Дніпропетровщині, дивіться далі. Життя переможе смерть. У першу добу війни під час ракетних обстрілів Києва у столичному метро на світ з'явилась дівчинка. Це перша дитина, яка побачила не мирне небо, а бетонну стелю підвалу. Дитину назвали Мія, зі скандинавської «непокірна». Далі естафету перейняв маленький козачок. У Старобільську, що на Луганщині, доки лунали артобстріли, в укритті народжувався хлопчик. Зараз десь зовсім близько канонада. Приймальному поранені. А тим часом в підвалі пологового, в умовах далеких від тих, на які заслуговує нове життя, голосний крик новонародженого. Хлопчик. Так називаємо. У перші дні війни малюки з'явились на світ і в Коломиї, Василькові, Херсоні. Фото з матусями та немовлятами на руках облетіли соцмережі. А у Чернігові щастя помножилося на 6. У бомбосховищах міста народились 2 трійні. На Дніпропетровщині всі породілі народжують у лікарнях, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Жоден малюк не з'явився на світ у дорозі чи сховищі. За 14 днів війни у регіоні народилось 535 малюків. З них 310 хлопчиків та 225 дівчаток. Зокрема, 73 дитини приніс лелека в пологовий при обласній дитячій лікарні. У медзакладі кажуть, на випадок авіаударів все необхідне для пологів лікарі мають у підготовлених укриттях. При кожному сигналі тривоги всі організовано спускаються в обладнані укриття. Вони нас повністю всім забезпечені, тобто там проведені всі комплектації, там є необхідний запас води, медикаментів, продуктів, ліжка. Тобто все це є і, в принципі, ми і так дітей організовано і породіль спускаємо разом з медперсоналом кожну ніч в укриття обов'язково.
Майже 5 тисяч немовлят з початку війни. І поки лелека несе в Україну нові життя, нам є за кого боротися. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Освіта попри війну. З 10 березня у школах Дніпра розпочинається дистанційне навчання. Враховуючи рекомендації Міносвіти, міське управління освіти департаменту гумполітики рекомендувало відновити освітній процес у форматі онлайн. Щоправда, розклад уроків може змінюватися, адже чимало вчителів залучені до волонтерської діяльності. З'ясовуйте календар занять у свого класного керівника. Добро завжди перемагає. В Україні створили мультфільм, який допомагає просто і доступно пояснити малечі всю суть війни Росії проти України. Якщо ви не можете знайти потрібні слова, цей мультик дасть відповіді на їхні запитання. Анімаційний ролик буде зрозумілим для дітей від 3 років. Розробники мультика пояснюють, під час війни важливо тримати фронт інформаційний. Тому розмовляти з аудиторією треба тією мовою, яку вона розуміє найкраще. Росія вкрала територію України та назвала їх ДНР і ЛНР, постійно розпалюючи там ворожнечу і звинувачуючи в цьому українців. Росія хоче переконати всіх, що її агресія – це насправді допомога. Крадіжка українських територій – це дружба. Бажання знищити українську мову та культуру – це турбота. А скидання бомб на міста – це мир. Але світ бачить, за ким правда. Мільйони людей по всій планеті виходять з українськими прапорами і підтримують Україну. Зараз найважливіше – відрізняти істину від брехні. Бо там, де істина, там добро. А добро завжди перемагає. Готують обід, збирають гуманітарку, шиють бронежилети та допомагають коштами. Війна Росії проти України зірвала з багатьох маски. На захист рідної землі стали десятки вітчизняних зірок. На боці миру та правди – зірки голівудські. Чим і як допомагають – далі у сюжеті. Ще 2 тижні тому українська співачка та зірка відомого чоловічого глянцю Даша Астаф'єва планувала концерти і записувала пісні. Сьогодні чистить картоплю для хлопців із ЗСУ. Катя, пойдем чистить картошку. Тут і без нас справиться. Солістка українського рок-гурту The Hard Kiss Юлія Саніна допомагає медикаментами. Телеведуча Леся Нікітюк відкрила координаційний центр прийому переселенців у Хмельницькому. А фонд Маші Єфросініної збирає кошти та надає дітям, які постраждали від війни, безкоштовну психологічну допомогу. Наш фонд об'єднався з центром психологічної допомоги «Равновесія», допомоги дітям. Тому, будь ласка, у кого зараз діти сильно травмовані, травмированы происходящим, если вы заметили изменения в их поведении, если разорвались бомбы на их глазах, если дети замолчали, если поведенческие отклонения сильно интенсивные, заполняйте, пожалуйста, эту Google форму, мы будем предоставлять вам бесплатные психологические консультации для того, чтобы выводить ваших детей из этого состояния. Замість розкішних вечірніх суконь дизайнер Андре Тан разом зі своєю командою шиє бронежилети та фліски. А шоумен та ресторатор з Одеси Даніель Салем надає медичну допомогу людям та підтримує їх. Будемо тримати оборону тут, в Одесі. З одеситами, ті, хто в центрі. Інакше ніяк. За нами правда. Фронтмен гурту «Тік» Віктор Бронюк взяв до рук зброю і записався до лав тероборони. І в такий важкий для країни час підтримує народ патріотичними піснями. Послухай, куме, друже й брате, давай піднімемо автомати. Ще буде час посвяткувати, а поки треба воювати. За бабу Віру і тьотю Люду, за всіх, кого я не забуду. За тих, хто смаже і пече, хто ворога бере в кільце. За ТРО і ППО, за те, що буде і було. За привіда і погранців, за наших мужніх матусів. Підтримують Україну і зірки Голівуду. Так, найбільшу суму у 10 мільйонів доларів Україні надіслав актор Леонардо Ді Капріо. Адже його бабуся за материнською лінією родом з Одеси. Відома авторка Джоан Роулінг надіслала понад 1 мільйон доларів. Таку ж суму пожертвувало і подружжя Вікторія та Девід Бекхемів. А ще організувала збір коштів для постраждалих від війни дітей. Ситуація в Україні unfold with horror and disbelief.
Ситуація в Україні справді несамовита. Матері змушені тікати разом з дітьми. Сім'ї в розлуці. Дітей висмикають із ліжок. За одну ніч вони стали біженцями. Вікторія та я пожертвували від імені нашої родини, аби допомогти. Будь ласка, приєднайтесь до мене в підтримці ЮНІСЕФ і додайте стільки, скільки можете. Американська актриса українського походження Міла Куніс та її чоловік, актор Ештон Кутчер, пожертвували 3 мільйони доларів на гуманітарну підтримку Україні. Про це вони повідомили у соцмережі. Я народилася у Чернівцях в Україні у 1983 році і переїхала до Америки у 1991 році. Завжди підтримувала та пишалася Америкою. Я люблю все, що у цій країні і що з нею пов'язано. Але сьогодні, як ніколи, я пишаю, що я українка. Не стали осторонь до проблем мужнього народу і акторські подружжя Райан Рейнольдс та Блейк Лавлі. Відкрили збір коштів для українських біженців та обіцяють подвоїти будь-яку зроблену пожертву. Ми з чоловіком подвоїмо кожен долар, який ви пожертвуєте, аж до мільйона. Верховний комісар з прав людини працює і допомагає понад 50 тисячам українців, які були змушені покинути свої домівки менш ніж за 2 доби. У співпраці із сусідніми країнами він надає допомогу, рятує життя, захищає ці сім'ї. А от соліст гурту «Рамштайн» Тіль Ліндеман на берлінському вокзалі зустрічає українських біженців та розселяє по готелях. Нас багато, з нами весь світ, тримаємося разом. Перемога не за горами. Мужності та сили вам бажає Вікторія Вахрушина. Open News, телеканал відкритий. І інформація наостанок. Якщо у вас зник сигнал українських телеканалів з марафоном «Єдині новини UA», їх можна знайти в інтернеті, на YouTube-сторінках телеканалів та в їхніх соцмережах. На радіо AM та FM-частотах, інтернет-радіо radioplayer.ua та в додатку «Дія» без тарифікації мобільних операторів. Безкоштовний доступ до національних телеканалів на платформах онлайн-телебачення UTV, СВІТ-ТІВІ, ОМЕГА-ТІВІ, МЕГОГО, OnePlus1 Video, Київстар ТІВІ, ОЛ ТІВІ. Також ви можете безкоштовно переглядати ефір на відкритому супутнику. Телеканал «Відкритий» також працює для вас. Тільки перевірена і достовірна інформація. Перемога буде за нами. За нас правда, за нас слава і воля святая. Все буде Україна!